Ой, хто, хто Миколая любить? Ой, хто, хто Миколаю служить? Чудовезного вам діньочку, а з вами радіостанція Гузно ФМ. Користувачі Твіттера з'ясували, що через зміну календаря у 16 столітті людство втратило 8 років. Отже, нині не 2020, а 2012 рік. І, схоже, пророцтво «Майя про кінець світу» ще може збутися. Значить так, закрийся. А ви послухайте сюди. Якщо я ще раз побачу, що ви цю дурню шерите на Фейсбуці, що оце по радіо говорять, я вам інтернети повимикаю. Дивіться. У жовтні 1582 року католицькі країни перейшли на григоріанський календар і з літочислення видалили, увага, 10 днів. І все. Після цього давайте перестати поширювати цей фейк про кінець світу і закриємо цю тему. Аве, Гугл! Аве. А в ефірі наша непостійна рубрика «Шиперинг тижня». І цього тижня ми шиперимо Дмитра Гордона та Володимира Зеленського. У мене є в житті мало слабостей. Одна із них – це президент Зеленський. Це моя слабость. А поки Дмитро Гордон хайпиться на своїх яскравих висловлюваннях в Інстаграм та сам малює обкладинки до своїх книжок в пейнті, хтось з вами має над цим поржати. Тому тут, як завжди, Андрій Андрійович Кучкави, Іполіт Інокентійович Замиокулькас та Ангеліна Сергіївна. Homo sapiens. Говоримо про усе найтришовіше, що неслося у світі медіа цього тижня. Бо якщо вчора ви щось пропустили, то сьогодні з вами хтось це має наждогнати. Шоломакіна Yesterday тут! Поїхали! Зізнавайтеся, брали участь у Революції Гідності? Тоді не дивуйтеся, якщо вас раптом вважатимуть учасником масових заворушень та погромів, якщо ви були на Майдані. Що? Колишні народні депутатці та учасниці Революції Гідності Тетяні Чорновол таки вручили обвинувальний акт. Ньому йдеться, що Чорновол умисно хотіла завдати шкоди працівнику Офісу партії регіонів, який загинув у лютому 2014-го. Мотивується тим, що вона планувала масові вбивства. Ну а ми тут до чого? Ну дивіться, давайте зачитаємо шматочок обвинувачувального акту Чорновол. 18 лютого 2014 року, близько 12 години, перебуваючи біля будинку номер 10 на вулиці Липській у місті Києві під час вчинення, увага, масових заворушень, які супроводжувалися насильством над особами, погромами, підпалами та знищенням майна. А Державне бюро розслідувань взагалі цікаво подає перебіг подій на Майдані. Відповідно до матеріалів кримінальних проваджень та встановленої хронології подій, розстріли на Майдані та прилеглих вулицях у місті Києві 18.02.2014 розпочалися після підпалу Офісу партії регіонів. А що ж 3 місяці революції? Куди поділися? Тобто не було сутичок на Банковій? Не було силового розгону студентів. Не було побиття людей у містах України тітушками. Не було ухвалення диктаторських законів. Про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян для прийняття за основу і в цілому. Хто за? Прошу підняти руки. І не було чисельних штурмів Майдану. І смерті оцих мітингувальників не було. В
Виходить, що це колективна галюцинація і усе почалося після підпалу Офісу партії регіонів? Але ж навіть зранку 18 лютого тривали жорстокі протистояння. Кривавий день 18 лютого 2014-го. Євромайданівці під Верховною Радою вимагають обмежити повноваження президента Януковича. По той бік барикад – Беркут, внутрішні війська та тітушки. Урядовий квартал оточений правоохоронцями. Близько полудня розпочинається зачистка. А уже після того стався підпал офісу. А прокурор Сергій Горбатюк, який роками займався справами Майдану, вважає безпідставним висунення звинувачень. Висунення безпідставних звинувачень проти Тетяни Чорновол – це ознаки злочину з боку представників правоохоронного органу. Ну і що тут такого? Чорновол же ніхто ще не посадив і Революцію Гідності ніхто не скасовує. Та нічого страшного. Поки ДБР не перекрутило ще якісь деталі з Революції Гідності, а вас, як учасника масових заворушень, не притягнули до кримінальної відповідальності за підпал чи вбивство когось, можна взагалі не переживати. Коли я дивилася серіал «Ходячі мерці», я собі зомбі-апокаліпсис уявляла якось так. Але український ремейк виявився ще потворнішим. Государственность Украины получила благодаря коммунистам. Потому что Ленин принял решение на Политбюро о том, что Украина должна быть самостоятельным государством. И ленинская национальная политика к этому привела. А Сталин решал вопрос, чтобы Донецкая Криворожская Республика вошла в состав Украины. Це закон України про декомунізацію. А це жива реліквія, історичний символ. Петро Симоненко – керівник Комуністичної партії України. Він керував партією, аж допоки її не заборонили на законодавчому рівні. Але добре, коли є канал наш. Там можна і далі продовжувати топити за комунізм. І нічого тобі за це не буде. Тому я думаю, що нам сьогодні треба, як ніколи, перше, признати унікальний опит комуністів по будівництву держави і Совєтського Союзу, в тому числі і України, Совєтської Соціалістичної Республіки, показати, як в екстремальних умовах, концентрируючи ресурси, через мобілізаційну економіку ми вирішали всі проблеми. А ще можна продовжувати лякати планом Даллеса. Це той самий план, завдяки якому розвалився великий та могутній Радянський Союз. А ще це той самий план, за яким таємничі масони із Західного світу мають поставити нас на коліна та сприяти деградації населення. В програмі Даллеса, якраз стояв і був определений механізм, как надо изнутри разложить общество, а они только были, как говорится, иудами, которые выполнили заказ американцев в Беловежской пуще. Я по-другому не рассматриваю. Ну а тепер трошки довідки та правдивої інформації. Аллен Даллес – це дипломат та розвідник, якому приписують створення таємничого плану зі знищення СРСР. Ну, але насправді цього плану не існує. Ніхто не бачив оригіналу тексту англійською мовою, а російський текст, відомий як «План Даллеса», це просто збірка з роману Анатолія Іванова «Вічний поклик». Але все ж цікаво, чому Петро Симоненко не несе ніякої відповідальності за пропаганду комунізму та поширення фейків? Можливо, тому що на комуністичних зомбі не поширюються людські закони? От час поставлю пластинку Назарія Яремчука, отведу душу. Так, стали. Звучок. Що ти мені включаєш? Перестань! Можна я хоч на старості год отведу душу і послухаю те, що я хочу? Я оцього... Неважно, наслухалася ще коли в колгосп нам заганяли. Давай Яремчука включай. О, молодець. Катастрофа! Репери перестали писати про дупи та тусовки. Що? Засилля брехні та шлаку, яке лється на нас із соціальних мереж та недобросовісних медіа, докотилися і до реп-тусовки. Виконавець Андрій Фріл записав трек, який називається дуже промовисто –
Казка про фейки. В голову лізуть мені прямо в голову. В голову лізуть у голову з молоду. В голову лізуть у голову в голову. Як зрозуміти, де золото, а де розфарбоване олово? Головними в пісні є теми інформаційного шуму, фейків та маніпуляцій. Так нам сказав сам Фріл. На створення цієї пісні його надихнув в першу чергу інформаційний шум, який з кожним днем все сильніше тисне на сучасних людей. Бо відчуваю, що це сильно заважає насправді, що всього настільки багато зараз, що не встигаєш жити. Люди вдома за екранами, там хтось за екраном комп'ютера, хтось сидить в телефоні, хтось дивиться телевізор, я чув, що є ще такі люди. І потім їдуть на роботу, наприклад, приїжджають в офіс, там сидять або теж дивляться серіали, або там втикають в Excel, там, наприклад, ну, умовно кажучи. І потім їдуть додому і знову проводять час в телефонах. Виходить, що людина майже прив'язана постійно до потоку інформаційного. Людоньки, ну схаменіться! Уже репери навіть вчать вас медіаграмотності. А я сьогодні в стрічці знову побачила рецепт захисту від коронавірусу медом і горілкою. Ні, я вам серйозно кажу, я вам повідключаю всі ці ваші фейсбуки. А насправді я собі, звичайно, трошки гоню. Фріл особливо ніколи й не писав про дупи і клуби, бо поки хтось фітує з російськими пропутінськими співаками, інший хтось освічує людей репом. Зацініть, як Фріл репує про найвідоміші коронавірусні фейки. Міністерстві служить мого дядька, дід троюрідний. По секрету розповів мені, він не курить ні. Що це вірус вивів, Трамп доробили вже в Китаї. Ти не віриш нам, глянь вночі у небо, там вітає. А тут підсирає російські канали. На тоні вилі би давно уже у Києві. Віща по телеку, ні руська під***ціна, вони таку от я закономірність виявив. Але у Фріла, на жаль, немає стільки переглядів, як у... Так що я вам скину лінку посиланнях, а ви підіть і зацініть треки Фріла. Про дупи він навряд чи почне писати, але мозок класно прокачає. В усіх сенсах цього слова. Як їх дістати з багнюки? В голову лізуть мені прямо в голову. В голову лізуть у голову з молоду. В голову лізуть у голову в голову. Як зрозуміти, де золото, а де розфарбоване олово? А поки що це все, що неслося на нас цього тижня. Підписуйтеся на сторінку Детектора Медіа, щоб не пропускати наші блоги. Це було шоу Ломакіна Yesterday. До вчора. Алло. Алло, це корпорація Google? А ви можете ще покласти Google хоч на годинку, щоб я виспалась? Не можете? Ну що не можете? Ці дедлайни мене покладуть на лопатки.